Утро хотела сказать, на самом деле, здравствуйте, дорогие мои. Сегодня мы, как с вами и договаривались раньше, я надеюсь, что мы проведем совместный эфир со Стасом Цоколовским, с проктологом, которым присоединится ко мне через несколько минут, я надеюсь. Вот, да, он вроде бы как уже заходит ко мне, но пока еще не вижу, чтобы присоединялся, да. Угу. Ага, вроде бы как есть, все. Угу. Ну, теперь я не только вас просто могу видеть, а еще читать, поэтому, пожалуйста, привет, Стас, рада тебя видеть. Ой, привет! Рада. Я знаю, что ты в Киеве сейчас. Как твои дела, как у вас там? У нас, в принципе, я не знаю, можно ли сейчас говорить, хорошо слышно? Ну, да, очень хорошо слышно, я тебя и вижу, и слышу хорошо. Можно говорить о своих чувствах, я уверена в этом. Как ты себя чувствуешь? Да, отлично. Я в том плане, что есть несколько вопросов, о которых хотелось бы поговорить, и в том числе, стоит, не стоит какие-то вещи эмоционально-психологически озвучивать сейчас. Вот о них как раз и мы планировали этот эфир, потому что, ну, это мои ощущения. А вот насколько ли они правильные или неправильные, хотелось бы профессиональную оценку получить, и, соответственно, мы об этом и собирались поговорить. Ну, я рада, что ты нашел для этого время. Я вижу, девочки присоединяются, здороваются. Я уверена, что если бы мы объявили об этом эфире заранее, а я надеюсь, что мы сможем с тобой это сделать, то у нас бы девчонок с их вопросом было значительно больше. Итак, скажи, будь ласка, які є питання і про що ми будемо сьогодні говорити, що ти хочеш почути і що потрібно зробити? Став завдання передо мною. Завдання просте. Я буду розмовляти російською, бо я дуже поважаю українську мову і своїм суржикам я не дуже хочу. Я тебе дуже дуже розумію. Мысли такие, как бы, сумбурные, поэтому я постараюсь выражаться на русском. Собственно, основной план беседы такой, что хотелось бы зафиксировать какие-то позиции, потому что уже проходит достаточно продолжительное время, уже больше месяца, и некоторые вещи забываются. Те ощущения первые, которые у нас были, они забываются, но хотелось бы вот этим эфиром, этим видео, которое мы сохраним, я так понимаю, у нас час тут какой-то сохраненный, попробуем проскочить его коротко, четко. И, соответственно, первое, я буду свои ощущения, насколько они правильные, может быть, ты будешь подсказывать. У кого четкая позиция есть, наверное, им это не надо. Но кто-то, как я, вопрошающий все время с кучей вопросов, наверное, может быть, из таких. И вот, соответственно, вернемся в самый первый день, 24 февраля, вот этот первый день, этот шок, непонимание происходящего, потому что мы-то формально, у нас это продолжение войны, но в таком виде, в таком объеме. Я сейчас, ну, писал 24 числа, я не помню этот первый день, абсолютно не помню, и у меня пока нет желания вернуться. Я начал писать и вести хронику с первого дня. Но я не хочу возвращаться, пока не хочу возвращаться, чтобы понять, что же было. Я реально первый день не помню. Логически помню, там были взрывы массовые, какие-то вещи такие. Но я сейчас пытаюсь вспомнить этот день. Я единственное, что, наверное, помню, это был четверг. И все. Вот насколько это стоит где-то себе отмечать, где-то себе помнить и в каких эмоциях жить с этим. Ну, хочу тобі сказати, що це зазвичай так буває, коли людина потрапляє у стан шоку. І зараз і в тебе був шоковий стан, і ти не розумів, що і не пам'ятав нічого, тому що ти не концентрувався на тому, що навколо тебе, а мабуть, були якісь завдання, мета якась була інша. І ти розумів і думав там щось про щось інше. Якби ти
ставив за мету запам'ятати, то насправді ти запам'ятав. Це по-перше. А по-друге, це ти не пам'ятаєш, а твоє тіло, твоя психіка, в тебе все є. Воно ще не вийшло на той рівень, щоб ти мог аналізувати це. Але якщо ми з тобою почнемо зараз, навіть зараз я б могла це зробити як психолог, я б змогла зробити умови, за якими б ти зміг все спам'ятати. Так, так. От бачиш, оце є відповідь на твоє питання, ти не пам'ятаєш, тому що ти не хочеш пам'ятати. По-перше, це шок, а по-друге, ти не хочеш цього пам'ятати. Я не хочу. А якщо ти не хочеш, то мозок наш буде виконувати це завдання, яке ти перед ним ставиш. А зараз я не хочу цього пам'ятати. По-перше, перша реакція на будь-які дії, на все, що навколо нас коїться, це емоційна реакція. Це буде так, вау, ох, погано, добре, це будуть будь-які емоції, але вони будуть дуже яскраві і вони завжди є. І тому ми ці емоції, вони так зі свого путі змітають все і залишаються тільки вони. І ми пам'ятаємо тільки ці емоції, або якщо ми не хочемо, вони нам не подобаються, ми не хочемо їх пам'ятати, то ми зовсім забуваємо те, що з нами сталося. З тобою, мабуть, це от і трапилося так, як... Ну, ти же общаешься со своими клиентами, да, которые, наверное, тоже пережили это. Вот общая, так сказать, температура по больнице, вот какая? Ти знаєш, мені дуже сьогодні, от мені там зробили пропозицію поспілкуватися з тими, хто був у Маріуполі, хто був у Бучі, в Ірпені, і я буду приймати ці запрошення, я хочу попрацювати, я хочу допомогти цим людям, але я розумію, що їх спогади будуть інші, ніж моїх клієнтів. Бо мої клієнти, то це всі люди, хто довгий час працював над собою, ставив щось за мету, йшов до тої мети, до того, що вони прагнули. Тому мені дуже повезло, тут мені дуже так добре з цим, бо мої клієнти, вони як і ти. Навіть коли вони там щось не пам'ятають, але вони можуть керувати своєю поведінкою, вони можуть аналізувати, вони можуть зупинятися, вони можуть справлятися зі своїми емоціями. Контроль емоцій, оце все емоційна складова, яка була, вона в них керована. Вона і в тебе керована насправді. Бо ти ж зараз розмовляєш зі мною, ти робиш щось, ти працюєш, ти йдеш, ти спілкуєшся зі своїми рідними, з друзями, з родичами. Ну, все це дуже добре. Тому стан важкий не тому, що люди якось хочуть оцінювати те, що було. Насправді велика проблема в тому, що вони не знають, що будуть далі. І от тут уже у нас є проблема, тому що ми не знаємо, що нас очікує, і ми не знаємо, що ми маємо право планувати. Ми не знаємо, у нас провини, чувство провини виникає, чувство сорому виникає. І зараз багато людей, хто з цим якось впоратися хоче. Тому зараз все це. От перший день пройшов, потім пройшла перша неділя, коли вже, ну, я не знаю, як по мені, то повинно було стати ясно всім. О том, что это война, о том, что это жестокая война, о том, что эти взрывы, эти обстрелы, эти танки, все это идет, прет, орда. Вот первую неделю, как люди перестраиваются. Потому что я первую неделю тоже, вот первую неделю в общем смысле я помню. То есть я какие-то вещи совершенно банальные, это вода, это хлеб, это соседи, это эвакуации. Там, кому надо было проверки там людей и все остальное, это да. А вот люди насколько перестроились? По-перше, це була емоційна реакція. Друга реакція – це відмова, ну, як тобі сказати, від того, щоб цю реальність прийняти якось. Бо люди не хотіли вірити не в те, що війна. Вони розуміли, що війна буде. Про це дуже багато казали. І, знаєш, я себе зловила на тому, що
Дуже було багато прямих ефірів, дуже було багато розмов з друзями, з колегами, дуже багато було навіть включені на телебаченні, ти про це знаєш. І я багато разів сама розказувала про те, що потрібно, розповідала про те, що потрібно цей валізку зібрати, тривожно, що потрібно там щось зробити, але я сама відмовлялася від того вірити, що таке може статися. Бо якщо там можна було статися десь якийсь локальний такий конфлікт, це одне. А якщо піти на всю країну і з відкритим таким завданням для свого народу, я кажу зараз про російський народ, що ми підемо вбивати, і більшість не знає правду, може там десь якісь буряти не розуміють того, що тут є, то як ми тут живемо, але ті люди, хто приїжджали в Буковель, хто приїжджали до Києва, хто приїжджали у Донецьк, Луганськ, з Луганську сюди приїжджали люди, навіть ті, хто зараз живе там, і ті, хто залишився у 14-му році, туди там рідні були, друзі, їздили люди туди-сюди, ні в кого все ж таки розуміли, що може статися, що може там бути щось статися в Луганській, Донецькій областях, там звикли до цього, так, 8 років ми живемо, і ми до цього вже звикли, і це теж паралельна наша реальність. Але люди відмовлялися вірити в те, що їх можуть, їх дітей, їх батьків, їх сусідів прийдуть вбивати. І тому інше, це була відмова від того, відмова від сприяння цієї реальності. І зараз ми бачимо, потім пішла третя стадія, і вона дуже така, дуже така коварна російською, так? Вона, насправді, ця стадія, вона така, як болото, бо це стадія депресії. Це стадія, коли людина каже, все, я нічого не хочу, дуже багато інформації, я не хочу про це думати, я не хочу про це, бо оця напруга, яка є з тим відчуттям, які були на перших двох стадіях, відмова, емоція, людина згорає в цьому всьому. І коли це прийшло на третю стадію, на стадію депресії, люди почали хворіти, в них почали боліти голова, в них почав боліти шлунок, в них пішли, і це ж не просто так було, що воно сталося і якась реакція на ситуацію. Ні, ситуація розгорталася, там почали вбивати, там почали, і люди якось за 40 днів, ну знаєш, це така сумна дата, як на мене, я от в тебе хочу спитати про це дуже сумна така, на 40-й день, на 40-й, 38-й, 40-й день, до нас приходять і кажуть, добрий день, подивіться, що зробили з Бучею. Ну, такий символізм. Я би відмотав немножко, от, отметив би перший місяць, опять би, от третій стадії, перший місяць, і коли ми перейшли в восприйняття як обыденності цієї війни, ми зараз не говоримо о тих людях, які під жорсткими обстрілами були, там у них все понятно. Ми зараз, ну, я не знаю, я не имею права говорить за тех людей. Да, у нас тоже упало на соседнем переулке, упало тут и град упал, и ретровиль, и все в таком духе. Это было действительно страшно. Но по сравнению с тем, что было в Буче, и вот первый месяц как-то мы перешли в какую-то обыденность. Что это? Мы начали привыкать к войне. Ні, це не звикання до війни, це звикання до обставин, це звикання, це кожна людина 30 днів, 21, 30, а наші звички, вони, щоб нова звичка з'явилася, 40 днів для цього потрібно, і тому всі ці процеси, вони, людина коригує, вона вчиться, вона адаптується до ситуації. Це зовсім не значить, що вона її буде сприйняти добре, але вона адаптується до цієї ситуації, вона розуміє, як я буду спати, і навіть коли за цей місяць там були вибухи у Києві, були навколо, і була тиха ніч перша. Люди налякалися ще більше, чим коли цього не було. Бо вибухи – це означає не тільки те, що мене прийшли убивати, а вибухи зараз для людей почали означати і дещо інше. Це значить, що наша армія, вона захищає нас. І це визиває, якби зараз це не було парадоксально, це визиває спокій. Бо мене захищають, я знаю, що це може... І людина починає реагувати. От мене,
є таке влучне питання, мабуть, було б логічне питання. А коли повітряна тривога, чому люди не виходять, коли вони не йдуть вже в підвали, вони там можуть залишитися вдома і навіть з ліжка не встають. І у луганських, і у донецьких, у яких був той досвід у 2014 році, вони перші, хто цього не зробили. Вони перші, хто почали це порушати. Чому? А це не зовсім тому, що вони вже наплювали на все, що сталося, а тому, що вони починають за цей місяць відрізняти, куди летить, наскільки швидко летить. Повітряна тривога у нас починає працювати наша підсвідомість, яка ми сприймаємо це як інтуїцію, а це і є наша інтуїція, бо в нас є досвід, який у нас вже стає автоматичним. І це дуже важливо. Тому це не зовсім таке звикання, це вже досвід, який ми маємо. Тому люди адаптувалися, виробили якийсь там, і в нас вже є, так було, до речі, у Ізраїлі. Так було, коли в них є бомбардування, і коли вони спускаються, вони противогаз надягли на себе, прийшли, але і всі казали, чому це так дуже спокійно вони все роблять. Вони не спокійно це роблять, але вони довіряють своїй армії. От тому і у нас зараз, чому люди трошки вгамувалися і трошки спокійніше стали, бо вони вже за цей місяць зрозуміли, що ніхто їх не зраджує. Що армія, їх діти, їх сини, їх брати, їх колеги, всі ті, хто працювали поряд з нами, хто пішли до лав армії, хто може і хто вміє це робити, вони це роблять і справді кажучи, дуже гарно це роблять. І ми їм довіряємо, бо віримо. Дивіться, навіть те, що сталося, ну це потім ми ще розберемо, я так розумію, бо ти так мене не пускаєш туди обережно. Але дивись, що дуже цікаве, у нас довіра до армії, ну вона дуже велика. Ну вона дуже велика. Я не знаю, хто ще у світі є така довіра. І тим паче, що це довіра до тих людей, у кого насправді спочатку не було достатньо зброї. Але було і є і чому ми об'єдналися з ними. І це теж мене заспокоює. Тому що ми кожен на своєму місці починаємо робити. От я сьогодні читаю новини, а там пишуть вже росіяни про те, що нацисти там є, но нацисти і дуже багато їм сочувствуючих. Ну, да, можна таке сказати, що у нас на дві поділилася країна на дві частини. Одна нацистська, а друга їм співчуваюча. І нікого тут немає. Вони кажуть про те, що їх потрібно повністю всіх уничтожити. Да, український вопрос должен бути рішен. Да, я би хотів ще отметити той факт, що після першого місяця люди вот на адреналіні пройшли той перший місяць і, відповідно, стали уставать, наверное, и вот я говорил, что люди начались на своих местах, рабочих, там, волонтерских, армейских, там, где угодно, они начали уже, ну, ссориться от усталости, где-то эмоции показывать, несколько другие. И вот я хотел бы заострить внимание, что людям следует говорить и постоянно их поправлять о том, что это надолго, это серьезная будет работа наша всех, на каждого на своем участке, на своем месте. И не надо как-то, ну я не знаю, что ли, заменять это все или надеждами какими-то себя тешить о том, что это очень быстро. Поэтому надо перестроить твои мозги, сознание о том, что это на военные рельсы, как раньше говорили, надо все перестроить на военные рельсы и на долгие, длинные военные рельсы. Розумієш, ти правий, але хочу тут додати, що буде декілька, і ми будемо ще довго про це розмовляти, ми будемо довго це ще відпрацьовувати, і психологам буде дуже багато роботи. Бо ми зараз, з нами відбувається, ми не тільки налаштовуємося на те, що навколо нас, але у нас мозок налаштовується. За цей місяць, що сталося, так? За цей місяць мозок, він створює ті програми, яких ніколи нікого не було. Я не кажу про Донецьк, Луганськ, тут інші, вони швидко
змогли перестроїтися, але переналаштуватися. Але люди, які потрапили у 2022 році, от мені я писала про це, клієнтка казала, я не розуміла зовсім, про що ти кажеш. Зараз я розумію, про що це йдеться. Так от, наш мозок, він може відтворювати, він може нас налаштовувати на тільки на те, що у нас є в досвіді. І у нас за цей місяць, до цього місяця, такого досвіду не було. Зараз він є. У когось він з'явився, у кого досконалився, ми дістали. І насправді у нас буде ще одна дуже велика проблема, і це такий невдячний труд про те, що я зараз кажу, і це так, мене можуть за це дуже критикувати, але я скажу, що не всі потім переналаштуються на мирне життя. І це правда, бо декому зараз насправді війна – це дуже важко і це дуже, дуже, але коли ми переналаштовуємося і почнемо, вона простіша за мирне життя, бо тут зрозуміло, хто ворог, тут зрозуміло, з ким можна об'єднуватися, проти кого можна об'єднуватися, як можна, що можна робити, і життя насправді має інший смак. Люди зараз відчують гострота моменту, який зараз є, це дуже гострі відчуття. Це такі відчуття, коли ти по-іншому сприймаєш сонце, траву, коли ти по-іншому зустріч з людьми, коли ти розумієш, що буває по-іншому. У мирному житті у нас такого не буває, таких яскравих. Для того ми йдемо там з парашутами, щось пригаємо з літаків, ми йдемо цей самий, виробляти цей самий адреналін і так далі. Але зараз є переналаштування і потім буде переперенелаштування, це буде дуже важко. Так, налаштовуватися треба, але люди вже зараз будуть розуміти, до чого я це кажу, що люди зараз вже будуть розуміти і налаштуються на те, що це буде не один день і не два, і навіть коли будуть підписані мирні угоди, нічого не закінчиться насправді, бо будуть організації, будуть течії, будуть потрібно відновляти життя, і потрібно все, і воно буде відновлятися на цих дріжджах, на яких ми зараз все зростаємо, а зараз ми зростаємо на любові до своєї країни, і, на жаль, до несприйняття нашого ворога. Бо насправді під час війни іншого і бути не може. Але це дуже травматично для нашої психіки, бо вона переробляє... И вот по поводу травматичности, это вот последние два дня, то, что мы увидели в Буче, в Ирпене, в Гостомеле. Ну, я не знаю, кому еще стоит об этом описывать, но это количество убитых людей, причем убитых не во время обстрелов, да, когда дело случая. Ну, военные действия есть военные действия, а целенаправленное расстрелы, уничтожение, пытки. И вопрос тогда как бы два в одном. Ну, во-первых, люди публикуют эти фотки. Я тоже это делал. Фотографии, чтобы, во-первых, я это делаю. Я не получаю от этого точно удовольствия, но для хроники, для каких-то материалов это должно быть, это надо видеть, это надо показывать. Да, документализация. Все документы. Так. Вот как к этому относиться? Как, во-первых, как относиться к тому, что ты это, публикуешь? Во-вторых, как относиться к тому, как люди будут это смотреть? Как они это должны воспринимать? И в-третьих, наверное, самый главный вопрос, как после этого, собственно, спать? Спати потрібно спокійно і щоб організм відпочивав, це по-перше. Це так, було б дуже добре. Але про це потрібно це робити. Це робити потрібно, бо це документи, то є правда. І подобається вона нам або не подобається, вона є. І для того, щоб ми змогли закінчити цей процес, розумієш, нам, коли у нас є апендикс, якщо ми його не будемо щось з ним робити, якщо ми його не будемо вирізати, а будемо дуже переживати за те, що там може боляче бути комусь, і не зробимо це, то людина все одно помре від перитонита.
Це потрібно розуміти. По-друге, знаєш, будь-яка дія твоя, моя, будь-кого, вона оцінюється не тим, що ти зробив, а з якою метою ти це зробив. Бо тільки наша мета, тільки то, до чого ми це робимо, як ми відповідаємо на питання. Якщо ми це робимо для задоволення, для того, щоб подивитися там і сказати, це одне. Якщо ми робимо для того, щоб там якогось носом ткнути туди, як поганого цуценя, це інше. Якщо ми робимо для того, щоб підставити когось і починаємо казати неправду, як це роблять дуже багато пропагандистів, це третє. І кожна людина у війні є такий... Війна – це досить яскраві емоції, яскраві вчинки. Бо на війні дуже легко відрізнити одного без одного, від одного, тому що в боротьбі за своє життя, а війна – це боротьба за своє життя, навіть коли ти знаходишся в тому місці, де нема війни, але ти знаєш, що війна навколо, то ти поводиш себе зовсім інакше. І оце у нас у кожного війна зараз у серці, у нас у кожного. І вона для кожного проходить дуже по-різному. Для когось вона є у Будапешті, для когось вона є у Польщі, я не кажу про війну, а що люди туди поїхали, і вони там, на ці, війна не вийшла, вона не закінчилася для них. І там навіть для когось дуже, вони там переживають це більш важко, ніж ті, хто залишився, навіть ті, кого вбивали, якби зараз це не прозвучало. Не дуже приємно для когось. Але так є. І війна для кожного з нас – це наші вчинки. І мета цих вчинків. Тому ми зараз всі будемо відповідати тільки за свої дії, за те, що ми робимо, не про те, що ми думаємо. Думаємо, ми будемо бути дуже багато, це емоції. Ми будемо думати про те, як вижити, ми будемо там сваритися, як ти кажеш, бо у нас течія життя там десь відновлюється, а сварка – це така справа, що там, де є двоє людей, там вона завжди буде так або інакше. І не треба казати про те, що війна, не потрібно сваритися. Не потрібно тільки сваритися, але якщо ви там відстоюєте якісь свої кордони, і ви щось доводите, це потрібно робити, якщо ви хочете це, але пам'ятати, навіщо ви це робите. Бо мета – це навіщо я це роблю, сенс який. Так? Смисл, сенс, який сенс у тому, що ти робиш. Тому, якщо ти можеш відрізнити сенси, з якими це люди роблять, то це буде дуже добре, бо одна і та ж справа робиться з різною мотивацією, з різними сенсами. Тому, навіщо ти це робиш? Есть какой-то такой простой, совершенно какой-то банальный, простой способ, чтобы вот снять это напряжение после дня этой информации, чтобы хотя бы можно было как-то отдохнуть. Я понимаю, что с точки зрения приема у психолога это делается более конструктивно или эффективно. Но вот когда сейчас миллионы людей разъехались и растерялись, вот что-то вечером можно ли сделать? Потому что, ну, советовать людям духовные практики сейчас, наверное, не самое лучшее время. Ну, насправді це найкращий час для того, щоб людям казати про духовні якісь практики. Це дуже буде влучно, якщо будемо ми це робити, і це до речі буде. А давай подивимося ще на... У нас зараз є дуже простий зв'язок, це психіка, тіло. І ми про це не повинні забувати. Тому у нас, коли ми там щось там десь нервуємося, у нас потім десь там щось болить. Так от і вихід завжди там, де і вхід. І про це потрібно пам'ятати. Найкращою практикою може бути наприкінці дня та фізична нагрузка. От якби воно це зараз не робіть це. Бо тілу потрібно розрядитися, а тіло – це дуже матеріальна наша частина. Це насправді наші думки теж матеріальна частина, бо це робота нашого мозку, а все це стосується до духовності, немає ніякого відношення. Бо наш мозок, він блокує оці наші духовні пориви, да,
нашего блаженства такого, блокировка йде точно. І як, щоб не було цього блокування, потрібно як можна більше давати нагрузку на тіло. Є дуже такі притаманні зараз людям, там вони зараз щось там роблять таке, це алкоголь, там щось це, покурити, алкоголь випити, вони уходять туди, це дуже... швидко знімає це напруження, але це такий шлях дуже-дуже, він недобрий цей шлях. А от якщо там ви можете займатися спортом, по-перше, це, як би я не хотіла, це режим дня. І оце наші нічні забави, які в нас тут були, у нас з цими тривогами, ми бігаємо, так і так далі, і так далі. Це по-перше, це режим. Якщо ви будете витримувати максимально у тих умовах, які є, буде все дуже добре. По-друге, режим їжі, приймання їжі. Це потрібно дуже. І якщо ви не будете пхати у своє тіло все, що попало, а все ж таки будете щось робити і не казати, а там після перемоги, не після війни, а після перемоги, то до перемоги можна і не дожити. Може, вас там бомби не розірве, і снаряд якийсь не розірве, але ви розірвете свій шлунок і зробите з тілом те, щоб він до тої перемоги дожив. По-друге, по-третє, що потрібно зробити, це не відкладувати не на одну хвилину те, що ви можете зараз зробити, не відкладувати це на потім. От ви хочете йти в туалет, будь ласка, йдіть. Не так, як я сижу 5 хвилин, бо через 5 хвилин може прилетіти, ти туди можеш не добігти або обділитися по дорозі у бомбосховище. Ну, насправді я так трошки гумору хочу так додати, але плохий дуже гумор виходить. По-друге, якщо у вас є зараз можливість піти там у душ, піти щось зробити, а це відчуття свого тіла, і це відчуття миру, чистота – це мир. І якщо ви будете це робити, це дуже добре теж не відкладати. Є у вас зараз, прийшла тривога, є можливість це зробити, а ви планували це, йдіть і це робіть. По-третє, по-четверте, що? Питання було яке? Ну, мы когда-то с тобой об этом говорили, что если у вас стресс или невроз, занимайтесь обычными делами. То есть уберите пыль, книжки проставьте по местам, какую-то уборочку сделайте, приготовьте что-то, потому что обычные действия, на основе физических обычных действий тело передаст уму, соответственно, что вы в чем-то знакомом, в чем-то своем, в чем-то обычном. Є ще справа така, дуже потрібно це зробити. Це буде дуже добре, якщо ми зможемо це зробити, це ще ідентифікувати себе, про що йдеться. Бо умирний час, я психолог, так, я там мама, я там ще хтось і так далі, і так далі. У мене багато таких ролей, в які я входжу, а зараз потрібно знати, хто я. І звертатися потрібно, якби це не там звучало зараз смішно, але потрібно звертатися на ім'я, або на ім'я по батькові, або в мене колега колись проводив у 14-му році, з Ізраїля приїжджали колеги, і вони розповідали про те, як приїхали у Ізраїль, у Єрусалим люди, і вони приїхали з Радянського Союзу, і вони були дуже понурені, бо вони там тут були кимось, а туди вони приїхали, їм прийшлося там якось налаштовувати своє життя, і вони коли строїли, їх відправляли на стройку там якусь, вони там якісь кирпичі клали, і вони там казали, так вони зверталися до другу, професори, доктор, вчитель, і на ім'я вчитель там Микола, передайте, Ілля, там, передайте, будь ласка. Для чого це? Для того, щоб людина не забувала про те, хто вона. І це дуже важливо. І якщо я не знаю, мені дуже важко завжди було спілкуватися до війни українською мовою. Ти знаєш про це. Це дуже важко. І посміхалися всі багато з цього. І казали, ви не хочете, ви вперто не хочете розмовляти. Я вперто не хочу розмовляти погано, хорошо. І відмінно я не могла. Ну, таке от питання. Але зараз є час вільний. Займіться, будь ласка. Займіться тим, що ви раніше не робили. Зараз війна нам показує. Казали, що ми можемо за одну добу десь бути у будь-якій країні.
І якщо у вас є зараз вільна година, не потрібно зараз сидіти в новинах весь час, не потрібно там щось себе накручувати. Ідіть, будь ласка, і вчіть мову. Ну, будь-яку. Англійську, іспанську, українську, не знаю, яку ви хочете. От вчіть її. І почніть, якщо ви не можете вчити, беріть просто книжки, читайте вголос щось. І це буде дуже розряджати вас, це потрібно робити. Не сидіть, будь ласка, у телевізора, якщо ви дивитеся, і у двох, у трьох, будь ласка, включіть якийсь фільм, який вам подобається, подивіться його. І не тільки подивіться, а спробуйте розказати про цей фільм тим, хто знаходиться поряд з вами. Почніть грати в ті ігри, в які ви грали в дитинстві. Ну, може, в хованки не потрібно гратися там, але йдіть там, в дурня ви грали, пограйте в дурня. Грали там, я не знаю, в загадай бажання, пограйте в загадай бажання. Відгадай слово. До чого це? І для чого це? Це для того, щоб ви спам'ятали, той мозок вас відправить туди, де вам було дуже затишно і дуже добре. І про це потрібно. Якщо це потрібно робити, бо він достане туди не тільки ваші спогади, а він достане звідти ресурс ваш. Ви будете питатися цим ресурсом. І це дуже важливо. І тому не потрібно вигадувати якийсь велосипед. От зараз мені кажуть, от приходять клієнти і кажуть, ну зроби щось, щоб я від тебе вийшла, мені було дуже добре. Я можу це зробити. Навіть за 5 хвилин. Зараз я візьму щось, вдарю тебе так, що ти дуже радий і вийде з мене, від мене тобі буде дуже добре, бо в мене було дуже погано. Так, так. Я тебе стукну, і ти станеш фіолетовим. Поэтому не потрібно оце так, як там кажуть російською, не треба іскушати Бога. Якщо у вас є зараз якась година, друга, от чому наші воїни на фронті? От кажуть мені всі волонтери, хто працюють, вони кажуть, Господи, от як потрібно відпочити, не я їду на фронт до наших воїнів, а там все добре. Сам да. Там ти зараз, ти з ними спілкуєшся, все добре. Тому що вони дуже швидко налаштовуються, вони дуже швидко переключаються. Вони знають, для чого вони тут, вони знають, що вони роблять, вони знають, куди вони йдуть, вони знають, за що вони роблять. І тому, насправді, тому ми і виграємо. Бо якщо нема мети, якщо у людей нема ідеї, навіщо вони і для чого вони це роблять, це все. Вони приречені на смерть. Не потрібно навіть нічого робити, вони саме себе повбивають. Або обставини будуть складатися так, що вони будуть зникати, як роса на сонці. Так от, щоб ми не стали тою росою на сонці, нам потрібно мати сенси. Якщо їх немає, їх потрібно знайти. От про сенси, і якщо уходити від такого негативу, переходити к першим так... даже не буду говорить так сказать, победам, к первым победам под Киевом, к первым победам в Киевской области, в Сумской области, это уже факт. Русские бегут, и вот как ты и сказала, потому что не имели идеи, не понимали зачем, а у наших это все было. Есть такое, не знаю, насколько оно правильное, неправильное выражение о том, что после победы надо себя наградить. То есть, если не награждать себя после каких-то определенных маленьких, больших, маленьких побед, то даже дисциплиной ты себя, ну, дальше не поведешь. То есть, в любом случае, дисциплина – это дисциплина, но после победы нужна награда. Вот какая-то награда может быть для нашей армии, для наших солдат? Я, конечно, извиняюсь, что я продолжу свой спич. Нет, так это... Я вижу вот ребят, которые фотографируются с большим воодушевлением, даже не на фоне трупов российских солдат, ну пусть даже и на их фоне, на фоне техники, которую они геройски разбили, на фоне вот этих брошенных рюкзаков с награбленным. Вот они фотографируются, и видно, что вот они, ну, наверное, какая-то есть агрессия, она и должна быть на поле боя, но нет слова, я не знаю, как правильно в психологии, или гнев, ну гнев, наверное, праведный. Вот люди достаточно часто улыбаются. Вот
что может быть для них победой, ну, наградой после вот победы, вот таких маленьких, локальных, чуть больше, чуть меньше, что может быть для них наградой? А ти будеш здивований, їм не потрібна нагород від нас з вами. Вони для них потрібна наша повага, повага до того, що вони роблять. І вони дуже багато разів про це казали. Вони казали, не заважайте нам, це є на вищою нагородою. В них інше життя, в них інша дисципліна. В них інші сенси, режими, все інше. Вони, і ми ніколи не зможемо до кінця розібратися у цьому, бо ми там не були, якщо ми там не були. Якщо ми там були, ми це робили, це зовсім інше. Вони дуже прямолінійні. Мабуть, ти казав про те, що в них нема, вони... От дуже, так, дуже важливо зрозуміти... Війна – це полум'я, це вогонь. І вогонь є в двох іпостасях, я про це казала. Перша – це вогонь, який пожирає, жре все на своєму шляху. Він пожирає людей, совість, честь, він пожирає будинки, він пожирає дітей, він не розбирає, він жре все. А є вогонь цілющий. І от зараз скоро буде Пасха у православних та у католиків, весняне свято. І люди про це згадають, коли вони моляться про те, що прийшов вогонь з неба, і цей полум'я, навіть яке воно не жге, не обжигає руки. Про це, про що я? Оце полум'я зараз у очах наших, воно праведне про те, що ти сказав. І це радість. І деякі фотографії згодом вони самі повидаляють. Бо це маленька перемога над самими собою. І навіть можуть зробити цю світлину, для них дуже важливо, щоб перейти через оцей кордон. Кордон того, що я зміг, того, що я роблю. Я багато до війни казала одну і ту же фразу. Я говорила про те, що діти дуже швидко зростають на війні. Так, діти становляться дорослими, але ті дорослі, вони становляться мудрими. І ці хлопці, які зараз вони почали сміливі, вони завзяті, вони вогонь у цього, вони захищають своїх рідних, вони захищають свій дом, і це найвища ідея і мета, яка може бути. Але пройде час, і вони стануть мудрими. І вони цю перемогу будуть сприймати вже по-іншому, і до себе вони будуть ставитися по-іншому. Я зараз про награду після побіди. А це і є нагорода. Це і є нагорода дорослішати від цей час. Це є для нас нагорода, бо ми війшли у це полум'я, якщо метафорично казати, і хтось в ньому загине, а хтось в нього, це буде таке чистилище, з якого він вийде зовсім іншим. І це є буде нагорода, іншої нагороди не може бути. І ці люди будуть поважати. Ці люди будуть про це казати, знаєш? Це буде, мабуть, тема іншого ефіру, але я дуже це скільська така тема, але вона є. Чому зараз насправді росіяни, коли стільки років вони казали про велику там перемогу вітчизняну, коли чомусь вони собі її присвоїли, як і все інше, ну то таке. Хай воно таке буде, як їм це подобається. Але чому? Тому що оце побєдоносіє, так, оця енергія зухвальства, вона розриває дуже людину. І я дуже-дуже хочу, щоб ми до цього не прийшли, щоб ми до цього ставилися по-іншому. Тому що якщо ми будемо до цього відноситися отак, то попереду у нас дуже великі витрати будуть, і нам дуже буде погано. Вони зараз що з росіянами, це попереду. На жаль, мені дуже жаль. Я не хочу казати про ці речі, там якось вангувати і бути там неприємною своїм глядачам, але попереду у них дуже буде багато поганого. Бо не можна робити того, що вони роблять. Це не по-людськи, це проти життя на землі, і земля сама буде захищатися від цього. Вона це спотворення буде сама стирати зі свого обличчя. І тому нам дуже важливо оці нагороди, які будуть. І зараз сходив,
піти до спортзалу ввечері, в тебе була година, або на турніку там щось позаймався, нагороджуй себе. Нагороди, що тут для тебе важливіше? Почитати, читай, цукерку з'їсти, з'їж, там зробити свою світлину, написати я найкраще там зробив це. Не для нас дуже це нагорода дуже індивідуальна. Але поки людина буде існувати, поки буде оця вилка, виделка це буде у двох лікцях. Це з одної сторони уникнути болю, а з другої сторони отримати задоволення. І ми будемо от одного до другого ходити. Мені кажуть, а якщо одну прибрати, так, от, ну, уникнути там болю якогось, а тільки ні, так не буде працювати, бо ми не зможемо отримати задоволення, поки ми не отримуємо болі, і якщо там нас не покарають, покарання не отримуємо. Тільки так працює. Двозарядно це повинно бути, мінус плюс. І тому нагорода повинна бути навіть зараз кожного разу. От ми з тобою зараз зробимо цей ефір, і ми з тобою молодці, бо ми збиралися років 8 це зробити і зробили. І це потрібно відсвяткувати. Ти ж молодець, і я молодець. І от я прийду зараз і буду своїм дітям про це казати, що ми з молодці, ми це зробили. Ми виконали це. Время подходит, и вот в конце, наверное, тоже мы катались вначале, но если у нас там час, чтобы нас не закрыли, чувство вины. Чувство вины у всех тех, кто оказался не, ну как, не там, где он хотел бы, или в мыслях, или фантазировал, или думал, что он там окажется, защищать под бомбежками, кто-то сидит под бомбежками, а я вроде как в Киеве, да, вроде как здесь стреляют, вроде как обстреливали, но ты не оказался на месте Чернигова, Сум, Бучи, хотя это вот в 10 километрах. Там люди умирали, а ты нет. На фронте люди идут в атаку, защищают, умирают герои, а ты вроде как эвакуировал семьи или просто занимаешься своей работой, продолжаешь, а кто-то уехал. И сейчас, может быть, за границей. Я не знаю насчет женщин, девочек, так сказать, и женщин, жен, матерей, насколько им присуще это сейчас чувство вины, когда кто-то здесь, а кто-то и в еще большей опасности, а кто-то уже прошел эту опасность, а кому-то предстоит. Вот насколько это чувство вины надо в себе держать, и оправдано ли оно, или все-таки его надо каким-то образом трансформувати і збавитися? Ну, по-перше, я повернуся до того, що яка мета. От як тобі казала, сенс який. По-перше, якщо ти приїхав і ти сказав, та горіть, ви тут всі в синім пламені, а я буду жити, плівати мене на всіх, я буду займатися своїми ділами. Це одне. Якщо ти поїхав для того, щоб дітей своїх захистити, для того, щоб не заважати, от від мене дуже мало сенсу. Для воїнів. Я не зможу стріляти, я знаю про це. Я можу верещати, там не буду бігати під ногами, плутатися, але я буду заважати, це я точно знаю. І де, коли від мене будуть тільки тоді щось дуже корисне, якщо я піду і не буду заважати. І не, тому що я буду відволікати на себе. І це дуже потрібно розуміти. По-друге, розумієш, ну і хлопці уїхали. Я не зовсім розумію, коли це була мобілізація, коли це було у Радянському Союзі, коли потрібно було закидати оце шапками там всіх, там щось робити. Але я можу дуже бути поганим воїном, але я не поганий психолог. Я можу бути дуже поганою, там, я не знаю, там, медсестрою, але я буду дуже гарною, ну, я не знаю, прибиральницею, я буду прибирати. От потрібно робити те, що я можу робити. І якщо я буду робити від щирого серця, у нас буде багато нервових зривів, і я це дуже добре знаю, колеги це мої добре знають. Тому що люди пішли робити щось не тому, що їм так хотілося, тоді в тебе відкривається ресурс, і весь всесвіт тобі допомагає робити те, що ти, на те, що ти налаштувався. А коли ти це робиш з перепугу там якогось, так, з переляку,
коли ти це робиш тому, що потрібно робити, щоб не засудили люди, це насилля і над собою, і над своєю психікою. І нічого хорошого з того не вийде. Я не знаю, воїном ти точно не станеш, і що ти там налаштовувався робити, але точно ми втрачаємо ту людину, котра на своєму місці могла б робити якісь корисні речі. Тому я хочу люди їхати, якщо вони в IT-компанії дуже гарно працюють. В мене є декілька клієнтів, які вони дуже гарні програмісти, вони IT-спеціалісти, хай вони працюють, хай вони приносять державі гроші, хай вони захищають свою родину, хай вони забезпечують, хай вони йдуть у магазини і купляють те, що потрібно, а на ці гроші ми будемо нашим воякам купляти озброєння, ми будемо купляти, а не плутатися під ногами. Тому для того, щоб ми вийшли з цього відчуття провини, це теж потрібно зробити. Відчуття провини – це коли я не можу зробити те, що від мене очікують від соціуму. Там на мене щось наклали якесь зобов'язання, я не роблю, мені дуже я провину. Так? Сором – це інше. Це потрібно розібратися з цим. Але сором – це мій внутрішній кодекс. Коли я не перед кимось, а перед самим собою. А чому перед самим собою? Бо я знаю, що я можу це зробити, але я не роблю. Це інше. А провина – ніхто не має права когось там до чогось долучатися і щось погано про людей казати. Бо ти ніколи не знаєш, хай кине камінь той, хто не грішен. І тому давайте будемо робити те, що ми можемо робити. І гарно робити, а не погано. Я там був, а от я у теробороні був. От я, до речі, чула Усік, він записався у тероборону, а потім я дивлюся, він каже, що я буду готуватися до змагань, і я поїду битися, я буду змагатися, я буду там це робити. Господи, слава тобі! Бо якщо він буде у теробороні робити, а думати про те, що він десь щось погано зробив, а тут старатися, тому що про нього, щоб ніхто нічого не сказав, хай він їде, заробить гроші, купить на це гроші танк і дасть хлопцям, хай вони на тому танку їдуть і роблять те, що вони повинні робити. Оце є правда. А оце там казати, здаватися, а не бути, це дуже важко для самої людини і для тих, для кого вони зірвуться. Ми не роботи, ми зірвемося. Якщо ми будемо робити те, що нам не подобається, ми будемо вмирати і в прямому сенсі, і в будь-якому. Бо ми будемо хворіти, ми будемо дошкуляти іншим і так далі, і так далі. Тому не потрібно цього робити і робити, що ти можеш робити. И в конце уже, последнее. Вот объясни мне, пожалуйста, я не понимаю, я вообще много вещей не понимаю. Я тоже. Я не понимаю этих людей, которые, они были, они никуда не делись, но просто для меня казалось, что есть какие-то вещи, которые нельзя переходить, черта какая-то, красная линия. Вот эти люди, которые сейчас выступают и докладывают нам про войну. Все эти фамилии начинают, ну, все мы знаем прекрасно. Я пытаюсь понять, зачем им это. Нет, я понимаю, хоть я и глупый, но я понимаю, зачем это, почему. Ну, мне хочется куда-то профессиональную оценку. Ведь, ну, я не чувствую, может быть, кто-то чувствует их помощь в данном контексте. Я так. Не чувствую. Есть те, кто відчувається. Нет, мне становится от их выступлений только хуже. А людям, которым становится от этого лучше, я тоже знаю, есть такие люди. Но потом эти же люди подходят ко мне и говорят, так подожди, а он же вчера говорил, что мы уже взяли, что нам еще полдня, и мы уже вышли, уже почти Мариуполь освободили. Я говорю, ну погоди, ну мы же с тобой об этом говорили, что человек вот так и так, да? Ну нет, и через два дня повторяется то же самое от другого спикера. От вони, зачем? Вони, чому? Ну, розумієш, це такий дуже дешевий піар для того, щоб запам'ятали, і все одно та людина, яка до тебе підійшла, вона знову його ввечері буде дивитися, і на другий день буде, і так буде раз за разом, і так буде декілька років, і декілька десятиліть, і ці люди будуть триматися. Нічого ти про це не... Якщо є попит, на це буде... Це будуть робити, по-перше. По-друге, для деяких, чому ти це не робиш, тому що людина, яка спроможна сама щось аналізувати, читати з будь-яких там, я писала про це,
Це дуже погано, погано, тому що я не розумію, як це могло. Розумієш, ми сидимо з тобою там у п'ятому класі і кажемо, господи, а що там за першокласник, який просто так не може зробити, виконати якесь завдання, вирішити, ну що там тут таблицю множення, там щось вивчити і так далі. Але це він зрозуміє тільки тоді, коли він вивчить це. От якщо він цього не вивчив, і тому ми зараз з тобою сидимо, вони потрібні. Для першокласників вони потрібні, вони ж там щось кажуть, вони там щось розповідають, і це дуже добре для тих, хто у першому класі. Але вони теж подорослішають. І теж це побачать, але будуть інші, хто прийдуть до школи, вони завжди будуть їх слухати, тому що вони дають той солодкий нектар на їх вуха, який їм дуже подобається. Що буде завтра, то буде завтра, сьогодні отак. Мені не подобається, дуже багато не подобається, що є зараз в інформаційному просторі, дуже багато. Але нічого я з цим зробити зараз не можу, і я зараз не час це робити. Прийде час, і воно все стане по своїх місцях, але завжди будуть люди ті, хто брешуть, завжди будуть люди ті, кого обрехують. І от у нас є таке завдання з тобою не до тих, не до інших, не відноситися, якось там пропетляти поміж цих крапельках, щоб це з нами не сталося. Тому ні, я розумію, про що ти кажеш, і я тобі дуже співчуваю, бо ти внутрішньо пробуєш з цим боротися. Я знаю твій характер, я знаю, що з тобою було останні 2 роки, коли ти кричав, і коли ти казав, що мені ваш оптимізм оптимістичний і нахрін не нужен. І по суті, ти був таким дуже негарним пророком, і ти розказав про те, що сталося, і ми зараз це собственно і проживаємо. Тому я надію, що ми пройдемо. Я уверена, що ми пройдемо через це, і що ми достигнемо гораздо більших висот, чим могли би достигти без цього. От хай це буде таким трампліном для нас, на який ми будемо збиратися, від нього відтолкнемося і будемо летіти, навчимося літати, як це роблять зараз наші воїни, наша армія. Я їм вірю. І слава нашій Україні, слава нашим героям, і слава нашим ЗСУ. Да, я даже не буду спрашивать последний этот вопрос, победим ли мы, потому что у украинцев таких вопросов не может быть, и если кто-то какое-то сомнение в разговоре, в пессимизме, в какой-то момент уныния возникает, надо сразу легонечко давать по щекам, обнимать потом и быстро приводить чувство человека в порядок, потому что таких вопросов быть не может. Могут быть детали, могут быть какие-то плюсы и минусы, и они свойственны любой войне. Но задавать вопрос, победим ли мы не задаем и в нашей встрече в том числе. Поэтому большое спасибо за эфир. Было очень интересно. Хочу, я с тобой, будь ласка, хвилиночку. А у мене тебе, вас через я попрошу остаться. Скажи мені, будь ласка, от в мене є таке запитання. Скажи, а навіщо тобі цей ефір? Мне хочется людям немножко упорядочить их, потому что я общаюсь, я читаю, я общаюсь, я вижу мысли людей, и я очень много перерабатываю информацию. Я вижу, что где-то нету порядка. А порядок сейчас важен, порядок важен в мыслях, в душе. И, если честно, я бы, конечно, с тобой провел многочасовой эфир по поводу души и состояния нашей души вне зависимости от войны, потому что слишком много сейчас, как раз вот правильно мы говорили, возможности поговорить и задуматься о душе. Но пока мы еще до этого не доросли, мне хочется, чтобы был порядок в мыслях. Я слышу, как люди начинают сомневаться. Да и я сам начинаю сомневаться, особенно после турецких событий, переговоров в Стамбуле. Я действительно на 3 часа засомневался. Это правда, я ушел в себя. Мы уже тут хотели, так сказать, снимать флаг и
эмигрировать, в белой эмиграции, как тогда, уходить. Ну, мне понадобилось 3 часа, чтобы я понял всю систему и избавился от этого раз и навсегда. Раз и навсегда больше я не говорю о зраде, о поражении. И в том числе мне хочется, чтобы люди точно так же думали. Вот, немножко больше порядка в мыслях. Пока. А дальше люди займутся своими делами, своими жизнями и пройдут свой путь. Це про те, що ми починали з тобою казати, те, що я казала тобі, потрібно, щоб кожен займався своєю справою. Це по-перше, і по-друге, і по-десяте. І щоб ми робили те, що ми можемо робити. І тоді все в нас буде добре. Я тобі теж дуже вдячна за змогу мені сьогодні долучитися до ефіру, до цього, до того, що ти організував. Я тобі дякую. Як завжди, в мене 2 герої. Перший, ну, про ЗСУ то ми мовчимо, то таке. А ще у мене Борис. І ну так я Борисович. І про то, вот. Тому, мабуть, тому, що ти Борисович. Обіймаю тебе, бажаю тобі гарного дня, тихих ночей зараз і гарного сну, який нам забезпечить наше все. Дякую. Пока. Я не знаю, как тут выключается и сохраняется.